Не перший місяць на дорозі державного значення Мукачів-Рогатин тривають ремонтні роботи. Водії з одного боку не натішаться, адже нарешті дорожнє покриття відповідатиме всім вимогам і можна безпечно їздити. А з іншого обурені чекати в кілометрових заторах не подобається нікому. Разом з тим, виконавці робіт просять зберігати спокій і набратися терпіння, тим паче, що вони нерідко працюють і вночі. Погодні умови несприятливі, все залежить від погодних умов, тому вимушені працювати і в нічну зміну, і в денну зміну. Сьогодні в нічну зміну було влаштовано нижній шар основи, зараз в денну зміну хлопці помінялися, влаштовуємо асфальтобетонне покриття, тому що нижній шар може замокнути і прийдеться переробляти. Наразі ремонтні роботи проводять у Тячеві. Виконавці кажуть, що відповідатиме автошлях усім стандартам. Роботи тривають з влаштування шарів основи та покриття дорожнього одягу. Наразі влаштовано нижній шар дорожнього одягу на протяжністю 1,3 кілометра. Сьогодні плануємо закінчити. Це влаштовано нижній шар регенерації товщиною 10 сантиметрів і влаштовується, як ви бачите, нижній шар асфальтобетонного покриття. Загалом ШБУ-77 повинні відремонтувати дорогу до Солотвина. До нового року роботи мають бути завершені. Проте все знову ж таки залежить від погодних умов. Щодо загальної протяжності вже відновлених доріг та тих, що в перспективі, кілометраж немалий. Загальна протяжність ділянки 73,98 – це від об'їзної міста Куста до виїзду з міста Тячів. Наступна ділянка з 98 плюс 700 по 118 – 835 – це від міста Тячів до міста Солотвина. СМТ Солотвина. Там роботи по влаштуванню покриття вже проведені, виконані. Залишилось буквально 1,5 кілометра влаштування верхнього шару із ЧМА-20. Я думаю, за тиждень ми там закінчимо. Тривають ремонтні роботи і в місті Виноградів, дороги Т-07-19 в напрямку села Онок. Про необхідність реставрації цього відрізку дороги говорили вже давно. У 2017-18 роках навіть були проведені певні роботи, однак враховуючи транспортний потік та габарити транспортних засобів, невдовзі транспортне полотно було вщент зруйноване. Наразі ж роботи виконують з урахуванням усіх потреб. Почали одразу з двох сторін, поза містом, там, де швидше і простіше робиться, тобто вже виходить 7 кілометрів зробленого і також зроблено вже 1,5 кілометри по місту. Залишилось також 300 кілометрів десь зробити. Реконструкція передбачає повне відновлення автошляху з прокладенням усіх необхідних комунікацій. Зараз проводимо роботи по демонтажу дорожнього одягу та заміні перезволоженого ґрунту. Потім встановлюється бортовий камінь та зливоприймальник і по водовідведенню. До повного завершення тут робіт залишилось відремонтувати 400 кілометрів. І так само термін виконання залежить від погодних умов. Варто сподіватися, що вони будуть сприятливими і невдовзі на Закарпатті побільшає якісних доріг. В свою чергу, хотілося б звернути увагу водіїв на невтішну статистику. Лише за останній місяць на відрізку між Хустом та Тячевом трапилось кілька ДТП зі смертельними наслідками. А тому візьміть до уваги, хороша дорога не привід нехтувати правилами дорожнього руху і перевищувати швидкість.